Це абсолютно нормальна процедура, нормальний процес, коли змінюються люди, приходять сильніші менеджери, які більш швидко, адекватно можуть реагувати на виклики часу, і це нормально. Якщо подивитись, наприклад, на попередні скликання чи на попередні скликання усі, то уряд формувався коаліцією, тобто були квоти, тут фактично просто партіям різним віддавали ті чи інші портфелі, бо вони увійшли в коаліцію. І там людина могла працювати, могла і 2, і 3 роки, але її ніхто не звільняв, бо фракція, партія, яку її делегувала в цей уряд, казала, це наша квота, ми вийдемо з коаліції, не будемо працювати і так далі. Зараз монобільшість, відповідно, кадрова політика може бути і має бути гнучкою. Я, наприклад, вітаю призначення пана Олексія Резнікова. Він блискучий фахівець, юрист. В нас чомусь так стереотипно склалося, що на чолі міністерства оборони має бути якийсь відставний генерал. Ні, це цивільний контроль. Міністерство оборони, його там основні завдання, це є забезпечення, от організація, чесна організація закупівель, оборонного замовлення, їжі, одягу, все, що потрібне для армії. Також забезпечення у вигляді будівництва житла, введення його в експлуатацію, тобто ряд таких ще господарських моментів. І формування політики. Політики, вони формуються, звичайно, разом з профільним комітетом, і пан Резніков вже доволі таку продуктивну зустріч провів, і вони намітили от основні завдання. Так? Це закінчити реформу оборонних закупівель, бо Верховна Рада це скликання прийняла дуже важливий, дуже прогресивний закон, відкрили фактично закупівлі, тільки стосуються там їжі, багатьох навіть інших закупівель, які там не є таємними, бо раніше це все було там під ширмою, під сукно. Зараз треба це ще на підзаконних актах завершити, так, прийняти певні постанови. Я розумію, що це звучить скучно, але без цього реформа повністю не запрацює. І пан Резніков це здатен зробити. Я можу це як порівняти? Він, як хороший юрист, має бути адвокатом у виконавчій владі Збройних сил. І він однозначно знайде, як нормальний медіатор ще, знайде нормальну мову, співпрацю із Залужним, із іншими керівництвом в Збройних силах. Бо Окей, по військові Міністерству там, оборони почули. Давайте далі Збройних силах рухатись по інших керівники. міністерствах. Ну, їх було просто багато, я можу по них усіх пройтися коротко, якщо цікавить кожне міністерство. З приводу пані Свириденко. Я перепрошую, якщо вам не цікаво, то ви можете вийти зі студії, а не робити якісь міни. Ну, це я так, до людей, які там у вас сидять. Але, ну, послухайте, будь ласка, там просто спокійно 5 хвилин. Я включуся, виключусь, поїду на інший ефір, а ви далі будете там Пані свої Ганя, будь якісь ласка, речі. говоріть. Ну, тобто ми з вами спілкуємося, ведучі Про вас слухають. економіку. Пані Свириденко працювала до цього в Міністерстві економіки, потім працювала в Офісі президента як радник. До речі, вона якраз дизайнувала законопроекти, які допомогли під час локдаунів малому і середньому бізнесу ці от виплати. Це вперше за 30 років взагалі держава, яка зробила прямі витрати підприємцям. І її найближче завдання – зробити формат підтримки для бізнесу в період червоних зон. В першу чергу це торкнеться тих, хто працює з дотриманням санітарних норм, карантинних норм, тобто які відповідально ставляться до здоров'я своїх клієнтів і до здоров'я своїх працівників. Ну і, звичайно, там ряд інших питань. Є 5 стратегічних галузей, про які говорила пані Юлія. І що мені сподобалося, акцент буде робитись на виробництво в Україні, на локалізацію. Запитання. Пані Ірина От Фріон є має запитання запитання. в нашій студії, якщо можна, але Скажіть, будь рухаємося ласка, і по інших чому вам міністерствах. все-таки не вистачило голосів для того, щоб обрати міністрів всіх, крім Резнікова? Якщо би вам не допомогла довіра і за майбутнє, то ви би не могли їх обрати. А ви маніфестуєте себе як монобільшість, яка, власне, спроможна це робити. Чи не здається вам, що створюється у Верховній Раді зараз, власне, коаліція? Вона фактично, ця коаліція існує не юридично, але вона існує реально.
Знаєте, як казав Лобановський, результат на табло. От результат, він був на табло, і міністри обрані. Дійсно, там кількох голосів не вистачило там для інших, щоб було 226. У мене, ну, колеги, хтось відійшов, можливо. Але у нас не було такого, знаєте, навіть завдання, щоб всі абсолютно міністри були проголосовані нашими голосами. Основне, що є результати, вони працюють. Ну, але ж ви маєте нести відповідальність за тих людей, за яких ви голосуєте. Ви ж самі всередині своєї фракції не можете дати раду з тим. Ми даємо собі раду, і основне, що рішення приймається. Це основне, що має цікавити, в принципі, і людей. От вони завтра забудуть, скільки там було голосів. Але рішення прийняте. Так само рішення приймається по законам. До речі, ми сьогодні завершили цей робочий день, ми його продовжували. Ми проголосували останній законопроект із пакету земельної реформи. Там пройшли через ряд правок, але цей законопроект, він надає можливість видавати кредити для невеликих аграріїв. І от такі рішення, я вважаю, теж дуже важливі. Я от перефразую запитання пані Ірини Фріон. Пані Вені, як ви вважаєте, яка зараз кількість відсоткова з тих депутатів «Слуг народу», які є в парламенті, ну, які, скажімо так, є в більшості, там умовно 70-80%, і яка кількість людей, які сидять з вашим, як «Слуги народу», але вже не погоджуються з пропозиціями президента? Знаєте, це ж пропозиція президента була, до речі, одна. Бо пропозиція президента – це, власне, є міністр оборони. Бо саме подання, суб'єкт подання є президент України. І 227 голосів було за кандидатуру від президента України. Тому казати, що там 70-80, ну, усі важливі для нас рішення, законопроекти приймаються. І приймаються абсолютною більшістю наших голосів. Більше того, якби не було «Слуги народу», то б ці рішення не приймались взагалі. Володимир Гривняк, мали запитання, будь ласка. Це не так запитання, я просто хочу прокоментувати, бо я слухаю вас, слухав так само пана Веніславського. Він сказав одну таку річ, от за нас проголосували 73%. Ми маємо більшість в парламенті, ми маємо 259 депутатів. Нам можна все, тому що ми такі круті. Шановні колеги, вже пройшло 2,5 роки вашого правління. Цей час вже завершується. Цей час завершується. І треба буде відповідати за свої слова, за свої голосування, за свої дії. Ви подивіться, кого ви призначаєте на відповідальні посади у виконавчій владі. Хто працює на відповідальних посадах у законодавчій владі? Ким ви працювали до того часу, як ви стали заступником голови фракції «Слуга народу»? Наскільки говорить Вікіпедія, ви були безробітні? Ви себе так наскільки говорить Вікіпедія, ви були безробітні? Тому, як на мене, я вибачайте, я ж вас не перебував. Я не знаю, як вас звати. Які у вас мене звати Володимир Гірняк. Я перепрошую, я ж вас не перебував, правда? Хоч ви жінка, я дуже прошу. Відсотки більші і кращі людей і доказуйте, що ви є краще. Я підійдіть на вибір. Вас і не хочу, щоб ви мені хамили в ефірі. Дякую. Я дуже перепрошую, я вам не хамлю, якщо ви сприймаєте це як хамство, але я просто хочу сказати одну просту річ. І вам, як молодій людині, і взагалі суспільству, і людям, які нас слухають. Для того, щоб стати міністром чи стати на посаду у виконавчій владі, людина має мати кілька характеристик. Характеристик перша – людина має мати адекватну освіту і адекватний бекграунд. Друга річ – людина має мати не просто політичний досвід, а адміністративний досвід. І я вам говорю як людина, яка так само працювала у виконавчій раді, владі і розумію, про що йдеться. А якщо ви призначаєте відповідальних людей, то ви будете мати негативні наслідки. І я хочу сказати про те, що в 2019 року, коли прийшов Зеленський до влади, і від початку вашої каденції пройшло вже більше ніж 2 роки. Максимальна кількість, яка може бути вам, скажімо так, призначена, це максимум 2 роки. Скорше всього, країна цього не витримає, і вам прийдеться йти на дострокові і президентські, і парламентські вибори. І тоді побачите, який буде результат. Побачимо на результат вас. Так. Ми справимось. І наші фахівці, міністри, я вважаю, що вони, от кого ми сьогодні призначили, дуже хороші всі фахівці. Я дуже рада, що з'явилося більше жінок у владі і віце-прем'єрі. Я дуже мені подобається програма Юлії Свириденко. Прекрасний фахівець, молодий, з нормальним баченням, не совковим. І, ну, саме такі кадри, так, можуть... Пані Ваня, а який час в них є? От який проміжок часу ви їм даєте? Тому що, ну, розуміємо, що є поняття для уряду, ну, якогось терміну, протягом якого він має виконати ті засади, про які він каже, ті реформи, які декларує. А тут в нас, ну, відбуваються зміни, але якоїсь кінцевої дати ми не знаємо. Не можна сказати, що це якась є кінцева дата для когось із міністрів.
Кабінет міністрів працює постійно. Навіть зараз от в Міністерстві екології не вибрали повноцінного міністра, є виконуючі обов'язки. Так що міністерство зупинилось, ні, працює. Я думаю, що ми за кілька тижнів проголосуємо і цього кандидата. Ми зазвичай даємо мінімально півроку для того, щоб проявити і показати. Але в перший місяць ми очікуємо від кожного із міністрів дуже детальної комунікації найближчих планів. Так, наприклад, зробив Денис Монастирський, якого ми призначили влітку. До речі, сьогодні була прекрасна презентація, дуже хороший проект «Безпека в громадах» про поліцейських громад. От такі презентації будуть від кожного із міністрів.